Майже 3 мільйони українців, з них понад 8 тисяч дітей, окупанти незаконно депортували на підконтрольні Росії території. Через втрату документів або заборону виїзду з Росії повернутися додому самостійно вдається не всім. Утім, які механізми все ж допоможуть дістатись батьківщини, розкажемо в сюжеті. Російські війська на тимчасово окупованих українських територіях проводять фільтраційні заходи та депортують українців. Спочатку на території так званих республік ЛНР-ДНР, а потім у віддалені економічно-депресивні регіони РФ. Ще у квітні минулого року британське видання The Independent, посилаючись на кремлівські документи, повідомило про депортацію українських громадян до Сибіру, Чечні, Дагестану, Інгушетії та Заполярне коло. У результаті фільтраційних заходів деякі діти з тих, які були депортовані, опинилися на території Російської Федерації самі, без законного представника, без батьків, баби, діда і так далі, тому що їхні родичі або ж були затримані. Також є такі випадки, коли родичі цих дітей були вбиті росіянами. Тобто або ж в притул, або ж, наприклад, в результаті невибіркових обстрілів. Тобто це такі так звані воєнні сироти. 8700 дітей окупанти незаконно вивезли на ворожу територію. За словами уповноваженої президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'ї Герасимчук, наразі повернути вдалося лише 96 неповнолітніх. Складність цього процесу полягає в тому, що універсальної формули повернення наразі не існує. Викрадених дітей намагаються максимально розподілити по всій території Росії. Це роблять для того, щоб їх було складніше знайти. Їх, зокрема, розміщають в закладах охорони здоров'я та дитячих установах. Вони намагаються стерти будь-яку приналежність дитини до рідної країни. Намагаються стерти її ідентичну приналежність. Так, 16-річний Сергій зміг повернутися в Україну через майже 8 місяців після викрадення. Він мешкав поблизу Маріуполя, а батьків втратив незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Окупанти вивезли його до РФ, де його усиновила російська родина. Про цей випадок розповів омбудсмен Дмитро Лубінець. Родина, в якій довелося бути хлопцю, мала трьох власних дітей та вже одну всиновлену. З новою сім'єю Сергій не розмовляв. На щастя, ставлення в тій родині до нього було не жорстоким, однак увесь час його не покидала думка про те, що він повинен повернутися на батьківщину. Допомогу знайшов в інтернеті. «Я хочу повернутися з РФ в Україну». Повідомлення, яке відправив Сергій у одному з чат-ботів, і отримав відповідь, що йому в цьому допоможуть. Його зустріли на кордоні з Україною, і він щасливий, що нарешті вдома. Відповідно до норм міжнародного права, українців, що залишились на окупованих територіях, повинні евакуювати на контрольовану батьківщину територію. Про це йдеться у статті 49 Женевської конвенції про захист жертв війни та у її додатковому протоколі. Обидва документи забороняють примусове переміщення цивільних на територію держави-окупанта. За словами правозахисниці Катерини Рашевської, Росія вчиняє геноцид, коли фактично дітей не знищують, але для української нації вони зникають. Тому треба створити такий договір, де будь-яка третя країна буде виступати гарантом у вирішенні цього питання. Це має бути договір, відповідно до якого Російська Федерація не зможе потім кудись відмовлятися, бо зараз ми знаємо, що на офіційному рівні вони відмовляються повертати українських дітей централізовано і групами. Але в той же час тут потрібно розуміти ризики, тому що доки не створено реєстр, доки діти не є ідентифікованими, доки ми точно не знаємо, яких Маш, Саш, Наташ і інших діток було переміщено, дуже важко це все виходить на добрий розсуд Російської Федерації. В Україні вже розробили механізм дій при депортації. У разі примусового переселення ваших рідних на підконтрольний РФ території, перш за все, необхідно звернутися із заявою до правоохоронних органів, а потім до українських та міжнародних правозахисних організацій. Або зателефонувати на гарячу лінію до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Якщо ви стали учасником насильної депортації, намагайтесь не підписувати жодних документів. Видаліть всю інформацію з телефону, яка може здатися підозрілою окупантам. На допиті у фільтраційному таборі зберігайте спокій. Відповідайте нейтрально, не сперечайтесь, не обговорюйте політичні питання та не реагуйте на провокації. За першої нагоди повідомте про своє розташування близьким. Якщо маєте можливість, повідомте свої дані у найближче посольство України за кордоном, в сусідніх державах або державах можливого транзитного проїзду. Юлія Нічволода, новини «Правда тут».